Епідеміологічна ситуація на Тернопільщині ускладнюється. В області зафіксували 12 діагнозів захворювання на грип, в тому числі H1N1, відомий як свинячий. Ним захворіла дитина із Кременеччини. Підтверджений випадок такого грипу у дитини із клінічним діагнозом тяжка пневмонія. Так, на сьогодні один підтверджений. Але прошу зрозуміти правильно. Діагностиці, власне, лабораторній, в зв'язку з цілим рядом технічних проблем і величезною дороговизною, підлягають тільки окремі тяжкі випадки, відповідно до наказу міністра, а також підлягають летальні випадки. За прогнозами Інституту грипу, пік захворюваності на грип та ГРВІ можливий в кінці січня та на початку лютого. У Тернополі щодня реєструють кілька десятків хворих. За останній тиждень ми відмічаємо певний ріст захворюваності. Якщо говорити мовою цифр, то кількість захворілих в порівнянні з попереднім тижнем становить 2940 випадків проти 1979 випадків у минулому році. Порівняно з минулим тижнем кількість хворих на ГРВІ в області зросла на 13%. Найбільше хворіють діти шкільного віку, а також люди з хронічними недугами. Область в цілому в передепідемічному періоді циркулюють віруси грипу типу H1N1, циркулюють віруси, знов таки, підтверджені лабораторно, це H3N2. До речі, це віруси, які були прогнозовані, і антигени, до яких входять до складу вакцин сезонних. Тобто ті люди, які щепилися рекомендованими вакцинами, мають певний захист. Порівняно з минулим роком на території області рівень захворюваності в нормі, кажуть спеціалісти, але Тернопільський район – виняток. Захворюваність до порогу по області складає 82%. По Тернопільському району вона перевищена на 29,7%, тобто майже на третину до порогового розрахункового показника. Що таке пороговий розрахунковий показник? Це величина, яка визначається шляхом розрахунків за попередні декілька років, і її треба сприймати таким чином, що це рівень захворюваності, після якого можливий початок епідемії.